Добрий вечір, шановні глядачі, телеканалу Новий Християнський. Я дуже радий вас вітати в нашій студії. І сьогодні програма Я Бачив Бога. Як завжди, ми запрошуємо в нашу програму цікавих людей, які можуть засвідчити, що Бог впливав на їх життя. Сьогодні не виключення, сьогодні у нас дуже цікава особистість, цікава людина. Це Євген Дмитрович Добряк, екс- Депутат Верховної Ради від партії Батьківщина, ну а також керівник Головного департаменту з питань національної безпеки та оборони при адміністрації президента в 2014 році. Євгену Дмитровичу, дуже радий вас вітати, дуже дякую вам, що ви прийшли. І я, коли дивився ваші виступи на Телебаченні, вас дуже часто питають про якісь такі, ну, мабуть. Страшні речі, але які цікавлять людей, це про атомну зброю, про те, в яких умовах і при яких ситуаціях її можуть застосувати, і чому її не застосують, і коли ж атомна зброя в Україні була. і, Мабуть, у нас є і весь потенціал для того, щоб її розробити, і якщо порівняти Іран, і їхню наукову базу, і Дніпропетровський, і їхню наукову базу, то, мабуть, все-таки Дніпряни більш е талановиті в, в цих речах. Знаєте, от нещодавно вийшов указ нашого Кабінету міністрів, який трохи схвилював суспільство. І е згідно цього указу, кожного. Кож, кожна адміністрація повинна забезпечити проти газами значить, людей, які не працюють або там дітей. А кожна організація повинна своїх робітників забезпечити проти газами. Ну, якби вони кажуть про якусь таку небезпеку. Що це? Вітаю вас, вітаю наших шановних глядачів. Ну, давайте, чи з останнього, чи з першого. Стосовно протигазів, да? ну, я думаю, що це, скоріше всього, для того, в разі застосування хімічної зброї, да? тому що в разі застосування ядерної зброї, да, ефективність повинна бути номер один, повинна бути захищена вся поверхня тіла. Це раз. А друге обов'язково повинно бути кожному видані таблетки йоду. Да? Угу. Йод зберігаючі таблетки, які при вживанні через щитовідну залозу вони е, дають таку, такий ефект на певний період для того, щоб рятуватися від радіації. Але все залежить від того, епіцентр взриву, скільки ти знаходився від епіцентру взриву. Від радіаційної хвилі, і так далі, тобто, тут тут складна ситуація, але я, я стосовно протигазів, я думаю, це скоріше всього в разі застосування хімічної зброї. Тому що, ви знаєте, протигаз можна використовувати десь приблизно дві години. Так. А радіохімзащита це комплект, який повністю захищає все тіло. І, в принципі, якщо ви пам'ятаєте Чорнобильську катастрофу, пам'ятаєте військових, які на даху реактору були в спеціальних костюмах, просвінцованих фартухах поверх, і все одно вони отримували дуже великі дози, потім їх відправляли в Москву на лікування і так далі. Щодо. Ядерної зброї української, да? ну, коли ми мали. Да, ми мали третій ядерний потенціал після розвалу Радянського Союзу, коли розвалився Радянський Союз. Перше місце було у Росії, друге у США по кількості ядерних боєголовок. А на третьому місці була Україна. Тому що тут були всі фактично засереджені е вся фактична тріада, крім, крім підводних чомнів ядерних, які несли ядерні боєголовки. У нас була стратегічна авіація. Яка базувалась на території України, яка несла ракети, які, які могли вражати міжконтинентальні цілі по різних стратегічних об'єктах на тому кінці Атлантики. Це були шахтні глибинні установки, да, які були в різних областях України. І це були стартові пускові мобільні установки, які Несли теж ядерні стратегічні міжконтинентальні ядерні ракети. Так, да, це був потужний потенціал. але тут ситуація така, що у нас була не тільки стратегічна ядерна зброя, у в нас була і тактична ядерна зброя. Я вважаю, величезною помилкою нашого вищого політичного керівництва на той період. Було нам по тактичній зброї ніхто не пред'являв претензій. Угу. Головна претензія була від Сполучених Штатів і західних країн на той період вони дуже боялись, тому що це була стратегічна ядерна зброя, яка була запрограмована і направлена на ключові країни, е, члени НАТО, да, які були як другий лагерь протистояння. Я, я вибачаюсь, попутно. От е, кнопка управління вона була в Україні чи в Москві? Yeah. Кнопка управління, як її називається, не кнопка. Ну да, була в Москві. Звичайно, на той період радянського часу прийняття рішення було теж трьома особами. Потім це і перейшло по, по спадку. Наприклад, в той період це був генеральний секретар. Це був міністр оборони і це був начальник генерального штабу. А далі йшло по дуже серйозній цепочці. Якщо стратегічне застосування стратегічної зброї, але така була доктрина, що це була повинна бути відповідь в разі запуску з боку сполучених штатів або країн-партнерів Сполучених Штатів по радянському союзу, то тоді повинно було бути в, на протязі там максимально півгодини. Повинно було спрацювати всі механізми для того, щоб був відповідний удар в сторону цих країн. Тобто тоді приймалося рішення. Спускалася ця шифракоди, спускалася нижче на підрозділи ракетних військ стратегічного призначення Радянського Союзу. Ну, якщо ми беремо Україну, то у нас була засереджена 43-я армія ракетних військ стратегічного призначення з штабом в Вінниці. І тут у нас були розташовані всі шахти, і так далі. І вони приводили з бойову готовність, повністю відкривалися, і був е спеціальний, там спеціальні команди, спеціальні коди. Вони надходили вниз на нижчий рівень. І там вже офіцери, які отримавши цей код. Там уже вони нажимали оцю приславуту чи красну. Вона була, говорять, сіра кнопка, не червона, а сіра. І вони її нажимали, і ракети тоді летіли в відповідь. Звичайно, ядерна зброя в своїй ідеології, філософії це була зброя стримування. Звичайно, коли її створювали, хотіли створити німці, ще коли була Друга світова війна, ви ж знаєте, розробки так, були так. той же Вернер фон Браун, і фізики-ядерщики, які дуже серйозно працювали, да, їх звели трохи з пантелику американці. Надавши їм е, дезінформацію, і слава Богу, що так сталося, тому що для Гітлера це було е, зброя е, воззмездя, як він говорив, зброя возмездія. І це було страшне, тому що він паралельно робив носії, ви пам'ятаєте, фао 1 Фао-2 розробки це ракети фактично балістичні uh -huh, були. Uh -huh. де, е, і з іншого боку, фізики робили е, безпосередньо цю атомну зброю, атомну бомбу, тобто боєголовку ядерну. Де фактично з'єднувшись з носієм, вони могли застосувати її і по європейських країнах, і по Великобританії, і по Радянському Союзу. Але слава Богу, що так сталося, що вони її не отримали. Да? Її отримали американці, тому що вони паралельно розробляли. На той період Сталін дуже скептично відносився до ядерної зброї. Ви, мабуть, знаєте, він говорив, що це все не потрібно, але коли він побачив е, Хіросіму і Нагасакі… І він був в шокі, а йому доповідали і берія, і інші стосовно того, що от ведеться активна ядерна програма, і ми повинні її розвивати. І тоді Сталін дав команду, тоді зібрали, вже активно зібрали групу фізиків-ядерщиків, але ж ви розумієте, як її збирали по лагерях, по тюрмах. Так, так, от, так. І ті, хто носії робив, і ті, хто займався безпосередньо ядерним проєктом. Ну, з нашого боку, це були. По ядерщики, це пам'ятаєте, Курчатов <кій> був, Харітон, Йофе, це були Зільдовичі і так далі. Інші е, фізики, які займалися. Сахаров той же. Вони зробили. Це була ядерна група, якою керував Берія, а носіями займався наш Житомирський е, велика, велика людина, Корольов Сергій Я Павлович, який почав розробляти ракетну програму, яку ще започатковував Целковський. Оце так от було. От в такому короткому історичному нарисі так створювалася е ядерна ракетна програма Радянського Союзу. Хочу. Віддали ми зброю тактичну і е стратегічну коли? 90, значить, е це було поступово. Значить, е після підписання Будапештського меморандуму в 94 році. Коли ми нібито отримали гарантії безпеки від головних гравців, це від То, я вибачаюсь: з 91-го, коли ми отримали е, незалежність, і до 94-го у нас е, ядерна... да, у нас все знаходилось повністю. У нас зброя знаходилась ядерна і носії, і все повністю, вся взагалі програма. Да, от як ми як беремо ядерну державу, десь приблизно до 2000 року. Ми наступово управління цією зброєю? Управління було реальне до 96-го року. Управління все-таки в Росії було чи? Конечно, звичайно. А переключити його. Все бу... Ви знаєте, ну от є різні точки зору, є багато хто говорив. Ви ж чули, і Єонід Макарович Кравчук говорив, і інші військові говорили стосовно того, що було дуже важко перепрограмувати і так далі. Хоча, ви знаєте, я спілкувався з військовими, реальними військовими генералами, практичними генералами старої формації, да, я коли навчався ще в академії військовій. То вони мені говорили, що все можна було перепрограмувати, все можна було зробити на систему управління з Києва або з Вінниці, або як було потрібно зробити. Тоді люди думали про те, як купони парі затягнути тоді на... була настільки складна на... ситуація. Ви пам'ятаєте 90-ті роки. а як росіяни про те, як щоб ножки буша їм відправили? А там да сполучені штати врятовували їх від голоду. Да, і сьогодні от бачимо, як вони їм відповідають в плані того, що. Головний ворог знову таки Сполучені Штати. Ну Росія хай розбирається в своїх питаннях сама. Ми зробили помилку. Ми зробили помилку, ту, що ми віддали тактичну зброю. Ми на початку віддали тактичну зброю, хоча про це нас ніхто не просив. А потім, після того, звичайно, вже в рамках і Будапештського меморандуму і приєднання до договору 68-го року про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого Україна доєдналася. Але ж там теж були б деякі питання приєднання до цього договору. Бо е сказано було так: ми приєднуємось до договору про нерозповсюдження ядерної зброї в разі отримання реальних гарантій безпеки і так далі. І так далі. Ну, якщо враховували, що Будапештський меморандум це є реальні гарантії безпеки, я вважаю, що тоді, в той період, ми повинні вимагати. Було. Я розумію, я розумію ситуацію, групу 239 в парламенті прокомуністичну і так далі. Але, але повинні були ж люди були і здравомислящі, які повинні зрозуміти були. Єдина реальна гарантія безпеки для України це був вступ в Північно-Атлантичний Альянс. І ми повинні поставити були вимогу. Ми віддаємо зброю без питань Росії. А, а ви нас приймаєте в Північно-Атлантичний Альянс. І це для нас, у цей парасолька і ядерна, і військова, і військово-політична для нас є головним чинником того, щоб Україна розвивалася далі? Ну так, да, для, для країни, яка розвивається, для країни, яка якої слабка економіка, звісно, краще бути під чиєюсь атомною парасолькою, чим самим а, утримувати таку. ну... Я з вами погоджуюсь. І ми ж тут же ситуація склалася таким чином, що ми фактично Сполученим Штатам зекономили 70 мільярдів доларів по тих по тих грошах. От ви уявіть ми зброю віддали, чи ми зброю знищили? Ні, ні. ми віддали зброю. Ми її не ми утилізовували, Я тільки... що питаю, тому що в місті Павлоград жило 10 американців, які роз'їжджали по місту на джипові, і всі розповідали, що вони тут для того, щоб знищувати атомну зброю. Ні-ні, ну це, це так номінально. Дійсно, це стосувалося утилізації палива, палива, ракет. Це раз і м, друге. Дійсно ж знищувалися і бетонувалися, заливалися бетоном шахти а -а -а. в Миколаївській області, в Кировоградській, в Житомирській області. Там ж були шахти, дуже глибинні, серйозні шахти, які, в яких були стратегічні ракети. Це теж контролювалося все, і, ну, до речі, музей. Ядерної зброї є в Миколаївській області на площадці залишилась повністю в тому вигляді оця шахта, повністю глибо, глибина, де знаходилась ракета, командний пункт. Все повністю є. Там все збереглося, як було. там даже можна включити... Не можна офіс... якось, я так по-дитячому спитаю, не можна якось на запит в Америку відправити, сказати, поверніть нам те, що ви нас забрали, ви нам, ви нам винні. Ну, це. На жаль, на жаль, таким чином, це сьогодні не, не працює при активній фазі бойових дій, активній широкомасштабній війни Росії проти України. На жаль, це складна ситуація. Да, єдине, що ми маємо суверенне право, суверенне право поновити свій статус, який може е, мати Україна високоточної, високотехнологічної зброї. Давайте не будемо її називати ядерною чи якою ще. Ми можемо повернути високоточну, високотехнологічну зброю. Тому що один з гарантів підписантів Будапештського меморандуму став агресором, який зруйнує Україну, знищує українське населення, український народ, українську націю, руйнує інфраструктуру, критичну, соціальну, промислову України. тобто знищує Україну. Скільки країн по світу мають ядерну зброю? Ми маємо ядерний клуб і є країни, які не приєднані до ядерного клубу, тобто не які не підписали. Не приєдналися, клуб це, це які Зараз я вам скажу, які не приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Головні гравці це Російська Федерація я по кількості ядерних боєголовок. Сполучені Штати Америки, е, Велика Британія, Франція, е, Китай. Це п'ятірка головних е, гравців ядерних, потім іде Індія, цей, Пакистан. Вони входять в цей клуб. А, Росії, Росія, Америка. Да, так, Росія, Америка, Франція, Велика Британія. Тобто є якась надія на стримування, раз вони в одному клубі. Звичайно, так все ж і ми ж і спочатку і говорили, що зброя, ядерна зброя, вона е, створювалася як зброя стримування. Е, ще раз вибачте, Якщо ми кажемо, що от в цю п'ятірку входять і Росія, і Сполучені Штати Америки, то якби вони рахуються один з одним по питанню застосування цієї зброї: застосування чи не застосування ядерної зброї. Да. І в доктринах і Сполучених Штатів, і поки що в доктрині ядерної доктрині Російської Федерації завжди є, фігурує питання відповідь. відповідь. Відповідь да є там питання можливого превентивного удару в разі того, коли зафіксовано, що зараз буде старт ракети. Приведена вона повністю в бойову готовність. Може бути превентивний удар, але я думаю, тут дуже важко буде розрахувати оці всі моменти. В плані все одно буде катастрофа. Ну це дає надію. Слава Богу, да. ну, слава і... Богу, це дає надію. І ще до країн, які мають ядерну зброю, це Пакистан, Індія. Це е, Ізраїль, але він декларує, що він не має ядерної зброї, але якщо потрібно, вони її застосують. Реально, вони, вони зробили ядерне випробування, це все було в історії. От, приблизна кількість боєголовок відома і так далі. І Північна Корея. Зараз ми також спостерігаємо реальну можливість отримання ядерної зброї Іраном. І е, після того, як Дональд Трамп вийшов з ядерної угоди з Іраном. Вони дуже активно просувалися в плані збагачення урану. Експерти ізраїльські американські говорять про те, що фактично вони збагатили Уран до необхідного відсотка для того, щоб створити ядерну зброю. У них є два моменти, які, які їм не вистачають: це детонатор для зриву ядерної боєголовки і адаптація боєголовки до носія. Ну і потрібно, звичайно, випробувати. Цю ядерну зброю, і потім заявити, що, ви, що, вона, що вони ядерна держава. Ну, я думаю, що і Ізраїль, і Сполучені Штати не допустять того, щоб Іран отримав ядерну зброю. Плюс у 2005 році це питання номінальне, але воно є, і теж так в іранському суспільстві стримуючи фактор. А еталою Алі Хамінії було mm. е, затверджено фетву про те, що. Е, Ядерна зброя це є зброя дьявола, і що Іран не потрібно Ірану мати ядерну зброю. Так? Але ж ви розумієте, що цю фетву, як ввели і оголосили, так вони її можуть відмінити, і при певних обставинах поновити всі нюанси і заявити про те, що вони ядерна держава. І, але це несе дуже великі, ви розумієте, ризики і небезпеки для всього регіону і глобального світу. І Питання подальшого розповсюдження ядерної зброї, По світу. Ну, о, дивлячись на те, якого Ляпаса отримала отримав Іран від Ізраїлю останнім часом. То звісно, я думаю, що у них настрій такий якось відповісти. Ну, з питання тут тонке, восток діла тонке. Справа в тому, що Іран е, сам прекрасно розумів, що він робив. Іран є головним дестабілізуючим фактором в регіону близького середнього Сходу. Він е, створив ті терористичні проксі групи, які не дають спокійно жити Близькому Сходу. Це і Єменські Хусіти, це і Хезбала Ліванська, це і Катаїб Хезбала в Іракі, це і режима Садалівіцький, який присутні всі. фактично, це ж бандити. Це бандити. Ну, от дивіться, Хезбала, наприклад. Візьмемо Хезбалу. Хезбала це військово-політична організація. Да? Яка має, до речі, два місця в уряді е, Лівану, е, має 13 депутатів в парламенті Лівану, має 100-тисячну групіровку озброєну і більше 100 тисяч ракет малої дальності. уявіть собі, це все робив Іран. Але ж ситуація така, що, що чим займається ще е, і вона визнана кримінальною структурою. Тому що вона займається незаконним обігом наркотиків, це каптагон, який вони розганяють по близькому сходу, і там воно і в Саудівську Аравію доходить, і в інші країни. І там всі кричать, що треба зупиняти метадон і так далі. Це торгівля людьми, торгівля зброєю і так далі. Тобто, це фактично бандіти. Є мінські хусіти. це пірати, це бідуїни, пірати, які до 94-го року мали але шиїти. Чому, чому їх підтягнув всі Іран? Тому що це шиїцьке віросповідання ши, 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 в ісламі шиїцьке, і вони їх підтягнули під свою ось так званий полумісяць навколо Ізраїля. Да? І от, от ці проксі-групи дестабілізують регіон, і вони. Плюс вони взяли ще під свій контроль такі структури, як Хамас на секторі Газа, Ісламський джихад і так далі. І от, от це ми побачили 7 жовтня, і потім ми вже фактично от, рік скоро буде. як Такого ще масштабу я після війни судного дня не пам'ятаю на Близькому Сході, ну і Ліванських війн там і так далі. Євген Петрович, ну добре, ми тоді від таких дуже важливих, я вважаю, речей перейдемо до більш духовних. Хотів вас запитати. ну, Ви, є, мабуть, як і я ж народилися в Радянському Союзі і так. мали теж атеїстичне виховання, а все-таки. Коли ви усвідомили в своєму житті, що Бог є. Ну, я вам скажу: з одного боку, так. Атеїстичне виховання я мав, як і всі ми, да? була школа. Да? Але я бачив мене були дуже віруючі бабусі, і одна, і інша. І коли я до них приїжджав, у них були ікони, образи. Де вони мешкали? Вони мешкали. Бабушка одна в Полтавській області. Uh -huh. Це батькова мама. От. А друга бабуся, вона була на початку в Києві, жила, а потім переїхала, бо що дід загинув на війні, і він був військовослужбовець, офіцер. І вона переїхала до Малина uh -huh. Житомирської області. області. Да, і от там от у неї були ікони. От все. Я бачив, як вона молилася. Я з дитинства це бачив. Як вона молилася, як вона хрестила все і так далі. Мене не похрестили, до речі, в радянський час батько боявся, тому що він там певні посади займав і так далі. Хоча він вчений, але певні посади серйозні займав, і він не міг, не дозволяв. Сестра моя була вона старша, мене на 10 років, От, її похрестили. От. А мене, ні, мене тільки вже після розвалу Радянського Союзу, коли я вже був свідомий і вже був так сказати, доросла людина вже був. От, але я бачив це. Мені дуже цікаво було дивитись на завжди, коли я їхав в метро. Я корінний киянин, і я бачив, я їду, бачу купала Печерської лаври. І мені завжди було цікаво, що ж там хрести такі, коли я дитиною був. Потім я бачив Покровський монастир, я бачив Софійський собор, я бачив Андріївську церкву, я бачив всі храми, які були в Києві. Тоді мені було дуже цікаво це. Я цікавився, дивився. Я купував там на останні гроші копійки, купував відкритки, де були церкви, і де мені. Мені це дуже цікаво було. А вже потім, під кінець радянського союзу, коли вже послабили ситуацію, коли вже було святкування. Тисячоліття. 1988 да, рік. І тоді вже, я пам'ятаю, 89-му я з своїм старшим другом. Ми вже пішли, він мене повів в Покровський монастир, і на службу, вже служба тоді була. І мені так це все сподобалось, це все, і молітви, і, і ну от, от Було цікаво це все. Тому отак от от десь приблизно. Хоча в школі виховували, да, і, але я колись в четвертому класі. Дуже незручне питання своєму тільки у нас з'явився класний керівник, він дуже цікава особа така була, він історик був, царство ім Небесне, немає його. І я його запитав а Захар Михайлович, розкажіть, будь ласка, про Ісуса Христа. І він в шокі, а це ж, ну, конкретний Радянський Союз, це ще, по-моєму, був Живий Брежнів. І він, він не знав, що мені відповісти. Дитина в 4 класі запитує його про Ісуса Христа. Він в шокі був. І він, звісно, так от випітляв з цього питання, нічого толком не розповів. А мені було дійсно цікаво, тому що я чув про це, і там десь було написано, але ж не було таких нюансів, щоб можна було це щось прочитати, чи тобі хтось внятно міг розказати про це, щоб ти якось розумів. Тому це ще мені було цікаво з тих часів радянських атеїстичних часів. Є ситуація в житті, де ви можете сказати, тут мені Бог сто відсотків допоміг. Я вам скажу відверто, що я, отак, якщо дивлюсь на своє життя, яке я прожив, ну вже немало, мабуть, в багатьох ситуаціях, які були зі мною, то я відчував присутність великої сили, великого творця, який був поруч, який десь оберігав мене, десь направляв, десь давав якісь моменти, які мене спонукали думати. Робити вибір якийсь, правильний чи неправильний. Да? Бо було дуже багато соблазнів. Ви знаєте, що для людини, яка в політиці так. є е, дві речі це випробування владою і грошима. Ну от я вважаю, я не тому, що я хочу сказати, що я там великий чи якийсь, але я вважаю, що я дві речі, це пройшов: випробування владою, і випробування грошима. Я вам от відверто скажу, я не буду говорити, я жодно, жодного разу даже не подумав і не зробив варіанта запустити руку десь в державний бюджет. Я ж був депутатом, ми ж робили, ви ж розумієте, можна було субвенції на округ там давати, і так, далі, і так далі. Я ж з жодним чином ніколи в житті не міг даже подумати, що можна це зробити і взяти хоч якусь частину цих грошей, там і так далі, чи якусь там ще корупційні речі зробити. Для мене це було, мабуть, це от, дійсно присутність. Віра в Бога, це такий внутрішній стримувач. Так, да, це не релігія. Треба відрізняти релігію так. від віри. Це різні речі. А, ви були в партії Бют? Я її залишаю в батьківщині, ну, да, в батьківщині. Я так настільки я знаю, Юлія Володимирівна вона так завжди висловлювалася як людина віруюча. І Олександр Валентинович завжди Бачила. свою віру демонстрував. Ну, і інші депутати, до речі, от я там із Сергієм Соболєвим так. Балакав, і з іншими людьми, да? А, От на рівні партії бувало таке, що ви от казали, ой, хай би Господь там допоміг би нам, там, там, там. Так, да, звичайно, багато було ситуацій, в яких, ну, по-перше, ви пам'ятаєте, дуже для нас, для всіх, для партії Батьківщина, випробування було коли була заарештована Юлія Володимировна. Перший раз, а потім другий раз це вже було серйозно, коли Янукович тоді хотів позбутися головного політичного конкурента. Я вважаю, теж її Господь в тому числі врятував. Да? Фактично, вона могла сісти пожиттєво. Так, ви ж прекрасно розумієте, якщо б не було революції гідності, якщо б не було певних подій. А ще так, як вона себе в суді вела. Та, вона вела ні, ну вона такої несправедливості. Ну, достойна вела. Ви знаєте, я Достойна вила відверто такої несправедливості, реально, яка була тоді застосована правоохоронними органами і судами проти неї, коли її звинуватили в тому, що вона підписала контракт. На постачання газу європейського зразку не дала можливості корупційно е, забирати певні слівки з цих контрактів. Тобто контракт просто підписан в європейському стилі. Ніхто... Чому ж Янукович і всі інші проти неї пішли? Вони просто по цьому контракту, який з Росії був підписаний, вони не могли нічого зробити для того, щоб собі в карман класти. І тому вони почали це публічне судлище. Це було випробування в першу чергу для неї, для її сім'ї. Тому що її сім'я дуже-дуже це сприймала, дуже, ну, ви ж прекрасно розумієте, ніхто не знав, ніхто, ми реально не знали, що буде далі і скільки це може продовжуватися. Ну, і очікувати від Януковича можна було. Шахувати. Все, що завгодно, да, вплоть до фізичного знищення. Тому дійсно, да, це от була така складна ситуація. І багато таких ситуацій було, ви знаєте, і. У 2005 і 2003 році і, і пізніше було. І коли розпочалася анексія Криму і окупація Донбасу частково, тоді на той період, у 2014 році, теж Батьківщина ну, вона завжди була в політичному житті і так далі. 2022 рік, 24 лютого нам. Ніхто не дає навіть три дні вистояти, да? те, що коїлось під Києвом, те, що коїлось в Харкові, те, що коїлось на півдні України, ну, це дійсно, мабуть, якийсь жах, да? і все-таки Україна встояла. Я, знаєте, так от сталося і звільнили Київщину, я зразу там був. Спілкувався з людьми, да, і всі кажуть, ми так молилися. І на Харківщині, і на Херсонщині. Зараз уже і на Курщині, От, і там наша армія, да. можна сказати, що Бог нам допомагає в цій війні. Ну, я думаю, що, ну, давайте. Я паралель приведу. Хоча ну, я не люблю цю паралель приводити, але вона існує, Пам'ятаєте, 43-й рік, Друга світова війна, так. коли Сталін відновлює патріархію, дає команду ікону Казанської ікону, Божої да. Матері на літаку над Москвою, там ще над якимись містами про і там Кресним ходом пролетіла про, про вона, і тоді перелом війні був. А тут я вам хочу сказати в нашій ситуації, ну це повністю не то, що несправедливість, це злочин, да? який Господь прекрасно бачить і розуміє, що без його допомоги, ви ж прекрасно розумієте, така махіна Арава, яка пішла на Україну. Арда, арда страшна орда. І без допомоги Господа, я думаю, я був. З перших днів, з 24-го, коли я ж в Києві з батьком був, батько 87 років, він був зі мною, ми вдвох. І я пам'ятаю, що дуже багато людей, які залишились в Києві, які не виїхали і так далі, да, багато людей просто молилися для того, щоб відвернути оцю навалу від Києва. Ну і Київ сам під сакральним захистом. Ще е, тих давніх часів, коли хрестилася Русь князем Володимиром, і з тих давніх часів, коли, е, правда, є така цікава легенда, можливо, ви чули, що коли падший ангел е, зійшов, то частина і розбилася його діадема. Да? І от частки її діадеми впали десь в Києві. Ну, Хто говорить на Лисій горі, хто ще десь говорить. Да? І от що ці от осколки діадеми дають цей дисбаланс енергії, який є над е, Україною, над Києвом і так далі. Але. От, е... ну, я вибачаю стосовно е, діадеми я не знаю, а от те, що на місці Десятинної, цер... не десятинної, вибачте. Лаври, Або, лаври, на ні, десятинної. фундамент десятинна. А, десятина, біля історичного музею Десятинної так. церкви, біля Десятинної церкви стоїть язичний символ зараз. Так. Оце дуже неприємна річ. І ви ж розумієте, що його поставили. Я не хоч, я знаєте, я далекий від всякого такого конспірології, містіки. Да? Я теж не люблю це. Я це не дуже люблю, але знаєте, ну, так співпало, що його встановили в 2014 році. Знаєте, і з початку року. І якраз тоді дало, да. І воно якось так пішло. Все-таки, знаєте, от коли Біблію читаєш, то перше, що казав Бог євреям, коли ви на якесь місце прийдете, зруйнуйте всі ідоли там, на тому місці. І чому? Тому що ідоли — це як щось те, на що диявол спирається в нашому житті. І, звісно, хотілося, щоб в нашій країні диявол ні на що не спирався, Звичайно. щоб це була, ну, це була територія царства Божого. Знаєте, от у мене була така можливість зустрітися з президентом і сказати йому там, буквально там, не знаю, там 30 слів. Да. Я кажу: знаєте, кажу, от в Україні єдиний марафон, там, да, там, інші телеканали. Ну, зробіть, щоб кожен день починався з молитви. Різних священників, різних церков да. нашої країни. Для чого? Ну, по-перше, люди побачать, що якщо є їх священик, це значить, що ми всі за одне. Да? Це, друг... єднання. Да, це єднання. По-друге, ну, сама по собі молитва. Ну, Ніхто ж не може виключити цей історичний контекст. Ну, Відкрийте, подивіться, історію Сполучених Штатів Америки. Коли люди бачили, що там. Війна, що там Роздрайв, що там нема в політиці ніякого миру, і все. Призначались пости і призначались молитви. І це історія, розумієте, тут не, не можна ну, так сказати. Ну, однодоларовій купюрі навіть да. написано. 45, 46 президентів США, 43 протестанти. Ну так, да, два католики. Два католики. Тому, звісно. Ну, поки, поки що цього, цього не зробили. Звісно, ми в перемозі все одно розраховуємо на Бога і на диво. Ну, от повірте мені, в цій студії сиділо 150 політиків. Я завжди задавав їм питання, як ви бачите нашу перемогу? І звісно, всі казали, так, ми віримо в ЗСУ, ми віримо в наше керівництво країни, ми віримо в Заход, який нам допоможе. Але потім кожен приходив і казав. Ви знаєте, ну от Росія розпадеться, і ми побачимо, як Бог все зробить. Тому ми все одно розраховуємо на диво. А це потрібна, мабуть, молитва. Ну, і от хороше, те, що ви сказали, це ідея прекрасна, коли молитва, вона ж, як і сакральний захист це ж захист. Притом кожна конфесія може виступати да, так. зі своєю молитвою: із альфатіха, і мусульмані, і з отчі наші, християні, і, і так далі. Тому тут. Е, я вважаю, що так, да, це дійсно було б дуже. Це тільки в плюс. І воно б відводило оцю і язичну негативну енергію. Да. І відводило б ту негативну енергію, яка шлеться, ви думаєте, шамани і відьми yeah, в ну, Росії це ж, це ж факт. за Уралом не працюють. Ні, це ж факт. Шай Гуш їздив ну, звичайно, з Путіним. Звичайно, це вже це, це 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 взагалі окрема історія. Да. Я ж кажу, можна там в це вірити, не вірити. Але є певні Енергія, реальні речі. Да. Які ну які ми бачимо і які ну і давайте скажемо чесно від оцієї російської православної церкви, от я її маю на увазі не, не ту, що в Україні, я маю на увазі ту, що в Росії В Росії, так, да? да, РПЦ, чисте РПЦ. Да ну там теж йде така дуже негативна енергія. Чому тому, що люди ну моляться фактично за знищення України? Ну так якщо освячують священники пуски ракет в сторону України, то я вибачаю з тоді. Так, Євген Митрович дуже дякую вам. Знаєте, я завжди прошу наших гостей сказати кілька слів побажань нашим, нашим співвітчизникам. Тут різні люди в Україні, знаєте, і от я був тут в Покровську, дивлюсь, як люди залишають ключі від квартири, виїжджають, і як вони плачуть за своїми домівками. Да? А є деякі люди інші, наприклад, вони в підвалах там десь великі новосілки живуть вже там у Волновахського району два роки. Да? Є ті, які за кордоном вештаються, повірте їм, там дуже не, солод, не солодко теж, от, але вертатись фактично нікуди. Є ті, хто воюють, це такі відважні люди в наш вояки. Знаєте, я от часто на передову їздю там до хлопців. і Ну, в мене нічого нема іншого, крім слова, от відвага, доблесть, честь. Це дійсно дуже великі люди. До речі, був зараз, от я в суджі і зайшов в храм православний. Лежать гроші, лежать хрестики, золоті, сріб, срібні. Дві неділі наші війська там уже були, ніхто нічого не взяв. Ну, це наша армія. наша. Ну і це наша ментальність. І це речі, наша ментальність. Це наша ментальність. Різні люди в нас, знаєте. А з іншого боку, ну що я скажу? Ну, ну ми чуємо ці скандали корупційні. Хтось на волонтерці ворує, хтось ворує на якихось державних цих закупівлях, програмах і всього іншого, десь там у когось в багажнику 4 мільйони євро лежить. Ну, от, от така Україна в нас. От вона така, вона різна. Хтось покладає життя за те, щоб була незалежність, а хтось під час війни. Поки є можливість, як то кажуть, тариться. Ну, бачите, не проходить випробування. Це ж, це ж випробування йому, тому чиновнику, чи ще комусь, чи бізнесмену навіть. Ну, це випробування від вищої сили, від вищого творця, який дає йому вибір. Або ти так роби, або роби по-іншому, а далі вже будеш. Побачиш, які наслідки будуть. не кілька побажань для наших співвітчизників. Я в першу чергу вважаю, потрібно вірити в Бога, вірити в нашу перемогу, вірити в наші Збройні сили. Тому що оцей комплекс, він призведе до того, що Україна переможе. Амінь. І я вірю в те, що Україна піде по іншому шляху розвитку, коли вона переможе, і у нас буде процес відновлення нашої держави. Я думаю, ми повинні буде піти по зовсім іншому шляху. І шляху духовності з одного боку, де вона повинна бути превалювати, а з іншого боку, ми повинні піти по постіндустріальному систему розвитку, де будуть превалювати інтелект, так. технології і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Ну і плюс наш аграрний сектор, де ми можемо допомогти іншим людям, іншим континентам, іншим країнам продовольчою безпекою. Це дуже важливий фактор. Ми повинні зберегти наш аграрний сектор. У нас прекрасний аграрний так, сектор. Так, так, так. І оці дві складові, постіндустріальна і аграрна, яка є високотехнологічна, і те, що ми можемо накормити людей живих, да? оце для нас і є той рівень духовності, який ми можемо показати всьому світу. І можемо показати, що Україна може бути надто успішною країною, і люди, які мешкають тут, можуть показати всьому світу, що вони входять в число еліти світової. Мається на увазі по добрим справам, по своєму розвитку, по своїм діям і так далі. Дуже дякую вам, Євген Мичу. Хай Бог благословить вас, вашу родину. І знаєте, ще так скажу вам кілька слів. Ви нас трохи заспокоїли стосовно ядерної зброї. От, Дякую вам за це. Тому що, знаєте, різні слухи, різні речі люди кажуть, різні страхи, навіть є пророцтва. Що там ядерна зброя попаде там на кілька областей України. І коли слухаєш фахівця, трохи заспокоюєшся. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую. Шановні глядачі, дякую, що в цей вечір ви були з нами. Нехай вас Господь рясно благословить. Підписуйтесь на наш YouTube новий християнський, а також ставайте партнерами нашого телеканалу, для того, щоб ми далі могли розповсюджувати слова віри. А слова віри дають віру в серце, а віра завжди перемагає. Амінь.